К сожалению, наверное, не лучшие годы сейчас для настольного тенниса. Ну, наверное, как и для всего, для всех видов спорта в связи с, и с политической ситуацией, и с ситуацией в регионах Украины. Поэтому, наверное, больше сейчас теннис существует не благодаря, а вопреки. Я сам попал с футбола в настольный теннис. То есть я до 15 лет профессионально футболом занимался. В Днепро? Да, играл за детскую школу в Днепр 75, выступал. Но потом немножко не получилось, и я перешел в настольный теннис. Ну, а в целом могу сказать, теннис очень интересный вид спорта, очень азартный. Если не важно, какой уровень игры твой, ты можешь, каждый может найти в этом виде спорта для себя что-то полезное. Учасників на даний час 40 учасників із регіонів Київ, Свалява, Мукачево, Ужгород, Іршава, Хуст, Тячів, Львів. На жаль, не приїхав Івано-Франківськ, ну, завадила погодні умови, і, ну, так стається в нашому житті інколи. Учасники грають до 50 вікова група і вище 50 вікова група. Це вже другий турнір, він буде регулярним в кінці року, ну, мабуть, буде це листопад слідуючого року, скоріше всього, тому що ми бачимо, що погодні умови нам заважають покликати всіх охочих, які мають бажання виступати на цьому турнірі, так що, мабуть, тільки в листопаді. Із-за кордону два представники з Румунії. Змагання – це індивідуальні, кожен за себе виступає, якби що може показати і так далі.